Друзі, мої вітання на каналі Святкового настрою 7.20. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Нині вітаємо з чудовим золотим весіллям прекрасне подружжя Василя та Галину Василиків із села Вікно, що на Івано-Франківщині. З 50-річчям спільного подружнього життя вітають вас наші любі золоті молодятка, ваш син Роман з невісткою Оксаною, онук Роман та внучка Марія з чоловіком Миколою та правнучка Ніколетка. Весілля золоте – це просто неймовірно. Так багато разом прожито і так багато разом пережито, що побажати для вас можемо тільки продовжувати в тому ж позитивному дусі у великій любові, гармонії та повному розумінні і повазі. Ваші рідні дуже щасливі, коли бачать вас усміхненими, здоровими і щасливими, і всім серцем люблять вас. Ваш спільний шлях і встелено квітками, і не раз доводилося тернями йти. Та ви завжди опікувались нами, за що ми вдячні будемо завжди. За добре серце і невтомні руки нехай Господь воздасть належне вам. Хай вашу щедрість переймають внуки, а ласка служить оберегом нам. Тож будьте нам здорові і щасливі, хай спільний шлях ваш довго ще цвіте. Ну а сьогодні ж хай лунає пісня про батьківське весілля золоте. Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чомусь ми отут журимося. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як вам поталанить, в коханні разом 50 прожить. Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили. Діточок своїх в життя повідправляли, одне одного кохаємо й кохали. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як вам поталанить, в коханні разом 50 прожить. Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чомусь ми отут журимося. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як вам поталанить, весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як вам поталанить, в коханні разом 50 прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному.